ні в якому випадку не підходьте на ствол зброї. Він був в бою, він, можливо, стріляв вже в супротивника, можливо, бачив його, тут його поранило, втратив свідомість, лежить. Ми до нього підходимо, приходить до тями, бачить силует, до нього наближається, скидаю зброю, стріляє в мене, я 300, а то і 200. Перш ніж надавати допомогу, навіть якщо тут фонтан крові з ноги, навіть якщо в нього якийсь критичний стан, я дбаю про власну безпеку. Тобто я розряджу спочатку зброю. Яким чином? Знімаю магазин, звісно, в нього на запобіжнику не буде нічого. Все, ніяких контрольних спусків, назад на запобіжник. Я себе забезпечив. Коли я служив в 56-й бригаді 21-го батальйону на контракті, приходилось отрову ногу, тобто приходилось приміняти турнікет. Це був мій перший опит, було достатньо страшно. Ну, перш за все, ми надаємо допомогу аптечкою пораненого. Не своєю аптечкою, яка в мене, да? А аптечкою пораненого. Я буду його перевертати на бік, щоб звільнити дихальні шляхи. Так би мовити, вільна каса, дзвінок мамі і потанцюємо. Таким чином я можу його перевернути на сторону. Є, так би мовити, розумні парамедики, а є сильні парамедики. Сильні парамедики тягають, розумні надають більш розширену кваліфіковану допомогу. На щастя, ще не було випадків, коли я отримував 300-го, а довозив 200-го. Таких випадків в мене не було, і я буду намагатись зробити все, щоб так і було надалі. Турнікети в нас для накладання лише в 4 точки. Запам'ятайте це раз і назавжди, добре? Максимально високо на руки, максимально високо на ноги. На шию турнікет ні в якому випадку не накладається. Всі ми з вами носимо броніки, захищаємо найголовніші органи насправді. Да? Це серце і дві легені. Чому саме тут плити знаходяться? Не на животі десь, захищаючи там мізки, котрі не помістились в голові, да? А саме на цьому рівні. В принципі, більше йде осколочне ранення конечностей. Це більше всього, тому що бронезахист захищає найважливіші органи. Також прилітає в незахищені участки бронею тіла, тобто це грудна клітина. Тобто ми розглядаємо саме основне, саме те, що найбільше зустрічається от впродовж цих 3-4 місяців. Все, зняв плиту на сторону, в мене вже є доступ до грудної клітини. Запускаю сюди руку і продивляюся, чи є там кров. Можна звісно, закинути всю футболку, продивлятися і візуально також. Обов'язково продивляємось оцю частину, там де підмишка, заклеюємо їх наступним девайсом. Оклюзійна наліпка. Дуже такий моцний клей, котрий гарно ліпне на шкіру, навіть на волохаті, грубо кажучи, груди. Да? Бачимо отвір, протерли своїм рукавом, протерли його футболкою, неважливо. Да? Треба прибрати зайву кров. Відліпили і приклеїли. Якісь питання з цього приводу? Скоріше, напевно, ця професія потребує психологічної витримки, бо ти бачиш поранених, бачиш, як вони страждають навіть від накладеного турнікета, дуже дика біль. Якщо він накладений більше 2 годин, він буде просити тебе зняти правдами і неправдами, намагатись навіть сам це зробити. Це треба дуже сильна психологічна витримка, щоб якось емоційно це витримати. З вибуховою хвилею нас дуже сильно кидає, і бувають очі випадають людей. Якщо око висить, якщо воно не відлетіло, ми його назад запихувати не будемо, але візьмемо замість щитка, візьмемо кружку, стаканчик і просто це все примотаємо зі стаканчиком. Різниця просто колосальна з тим, що було в радянській армії. Знову ж таки, в радянській армії був той же самий Джуд Есмарха. Як ми бачимо з аптечок росіян, в них він так і залишився. Вони дуже радіють нашим трофеям, аптечкам, але користуватися ними не всі вміють в них, так чи інакше. Чесно говоря, нужно тренуватися вічність. Я прослужив 3 роки, і з кожним разом такі учення
пытаюсь не пропускать, потому что нужно тренироваться больше, больше каждый день. В принципе, я этим и занимаюсь.